Ну, а ми трошки ще хочемо поговорити про те, як нам триматися під час оцих от ракетних атак Російської Федерації. З нами на зв'язку Ірина Губеладзе, соціальний психолог і виконувачка обов'язків заступника директора Інституту соціальної психології НАПН України. Пані Ірино, вітаю вас. Добрий день. А пані Ірино, у нас весь травень можна називати спокійно ракетним, тим паче для Києва так точно, понад 10 масованих таких ракетних атак вночі і, ну, крім того, що ми не висипаємося як цивільне населення, ми зараз говоримо про цивільне населення, які ще це наслідки має для нас? Ну, по-перше, це підвищений рівень тривожності і постійний, фактично, рівень тривожності, який не спускається до потрібного рівня, тобто це постійне підтримання такої перманентної тривоги. Це призводить до порушення різних процесів в організмі, це може призводити до появи так званого генералізованого тривожного розладу. Людям важко впоратися зі своїм станом, інколи це навіть доходить і до появи панічних атак. Пані Ірино, є з нами, да? Чуєте нас? Я з вами. Да, бо щось зв'язочок припинявся. А отже, підвищений рівень тривожності. Підвищений рівень тривожності. Чи воно однаково негативно для дорослих і для дітей? Давайте спробуємо ще раз відновити зв'язок з пані Іриною. Ірина Губеладзе, соціальний психолог, і пробуємо зрозуміти, як на нас, на цивільних, впливають оці нічні масовані ракетні атаки. Зазвичай росіяни їх влаштовують десь там після 2-ї години ночі. Не висипаємося, бухкає дуже багато. Слава там нашим силам протиповітряної оборони, які бережуть нас і збивають все те, що на нас летить. Але чого добивається Росія таким чином, окрім того, щоб не давати нам спати, і як нам тримати себе купи під час таких ракетних атак? Повертається до нас Ірина Губеладзе, соціальний психолог. Пані Ірино, оця от тривожність підвищена, вона однаково небезпечна для дорослих і дітей, і як тоді діток захистити в цьому випадку? Ну, вони ж так само не сплять, так само в укриття ходять, так само чують всі ці бахи. Вона до певної міри трохи небезпечніша для дітей, в тому плані, що діти залежні від батьків і не мають права приймати якісь рішення, ну, тобто від них мало що залежить, а це може додатково підсилювати їхню тривожність. Проте, скоріше, залежить не стільки від віку, скільки від індивідуальних особливостей людини, і дитини, і дорослої людини. Хтось більш такий стійкий, резильєнтний до цих переживань, хтось більш чутливий і переживає це важче. Ще це не залежить від віку так сильно. Недосипання, там умовно, коли це стає небезпечне там для здоров'я і психологічного стану? От місяць вони нас гамселять цими ракетними атаками по ночам. От, ну, там місяць ми не досипаємо. Скільки можемо ще витримати? Насправді тут питання не тільки недосипу, а загального підвищеного рівня кортизолу і відтак низки таких порушених процесів. І порушений сон – це тільки частина з того всього. Ми можемо, насправді, без такого стабільного сну бути і більше, ніж місяць, але низка цих процесів додаткових, вони можуть ускладнювати суттєво стан здоров'я. Ще одна штука, яку особисто я помітила і від себе, зрештою, і від своїх знайомих, це те, що ти, ну, адаптуєшся, звикаєш, і так, ти прокинулася, але ти не завжди підеш в укриття. І, ну, це ж теж небезпечно. Там в мене дітей немає, там я не відповідаю за них. Але іноді, ну, просто люди вже там змучені в такому стані, що ну то це десь далеко, може, я не піду вже. Ну, це ж теж не як тоді так себе купи тримати в цьому випадку. Насправді так, це такий адаптивний механізм, захисний, тобто людина не може, психіка людини не може весь час знаходитися в такій напрузі, і в деяких випадках спрацьовує таке спрощення і знецінення, що люди або не чують взагалі
цих тривог, або чують, але не спускаються нікуди, тобто, ну, якось так, не до такої міри сильно тривожиться. І це, напевно, більш здорова позиція з точки зору захисту самої психіки, не з точки зору фізичної безпеки, да, бо ну, невідомо, прилетить, не прилетить, куди і так далі. От, але з точки зору психічних переживань, да, це така більш адаптивна захисна стратегія. Бо люди вже, ну, вже більше року, да, в такому стані, вони не можуть витримувати довго, тому інколи так собі спрощують цей процес. А ще у нас оці от дивні звички, я їх називаю, там, наприклад, почалася тривога, треба ще бігом мить голову, бо раптом там світла не буде чи води не буде. Там лягаєш спати, боже, це знову будуть шахіди, треба щось гарне вдіти, бо мене ж ДСНСник буде, не дай Боже, оце розкопувати, то хай хоч йому буде легше знайти. Це нормально, чи це вже свідчить про те, що трохи ми вже починаємо їхати? Ну, це не зовсім їхати, це скоріше таке, знаєте, індивідуальне опрацювання травматичних переживань. Люди починають їх якось знецінювати, висміювати, знаходити якісь такі ну, жартівливі варіанти вирішення. Для когось просто момент подбати про себе, там помити голову чи вдягнутися, це певною мірою перефокусуватися з тривожних переживань на якісь такі побутові звичайні речі. А вже те, що вони висміюють це в коментарях, мається на увазі, як вони це подають, що я не просто доглянула за собою, а я хочу там виглядати гарно в той момент, коли там, не дай Боже, мене буде це шукати ДСНСник гарний. Популярність чорного гумору і те, як він... Ну, це захисна реакція. Це теж захисна реакція, чорний гумор під час от таких от і воєнних дій, і те, що з нами, ну там я розумію, у військових в них може своя атмосфера, ну, а нам, і для нас цивільних це теж ок. Так, гумор – це один з захисних механізмів висміювання такого травматичного досвіду і військового, і те, що ці меми, все, що створюють цивільне, це теж спосіб опрацювати цей важкий травмівний досвід. І ще паралельно з оцими ж ракетними атаками росіяни теж б'ють на дуже болючу точку, ширять свої оці псошки про те, що ви теж 100% їх зустрічали, що ой, подивіться на Київ, все ППО на Києві, а на нас не дають, в нас ракети влучають, шахеди влучають. І як тоді нам випрацювати якісь адекватні відповіді на це і не вестися, бо погодьтеся, ну це дуже болюча точка, вони її колупають і зрештою відповідь знайдуть. Ви маєте на увазі, що нерівномірно розподілене ППО по регіонах. І вони на цьому спекулюють, так. І ворог на цьому спекулює. Ну, це питання комунікації влади, як вони це пояснюють, чому так, і чи дійсно це так. Наостаночок, чи можемо ми просити в своїх роботодавців сієсту на пару годин, раз перед тим вночі була тривога? Було б добре, але чи це буде ефективно, бо насправді після такої нічної тривоги, як правило, першу половину дня працівники не надто активні і працездатні, поки вони адаптуються і приходять до тями. Тому якщо ще потім буде сієста, боюсь, весь робочий день буде неефективний. Ви мені не союзник, пані Ірина, я дивлюся. Однак, дякую вам дуже за цю розмову. Ірина Губеладзе була з нами, соціальний психолог і виконувачка обов'язків заступника директора Інституту соціальної психології НАПН України. Далі, друзі, невелика пауза. О 17:00 повертаємося з новинами і продовжуємо марафон. І нагадую, що ми пильно стежимо за тим, що зараз відбувається на території Білгородської області. Чекаємо звідти новини і реагуємо вам, повідомляємо, що там сталося. Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-стопер з українською душею від українського виробника.
Знайомтеся, амбасадор вашого більш якісного сну – Матролюкс. Один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте Топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних матраців та меблів та ще й зі знижкою 20%. Дозвольте собі зручне спальне місце за доступну ціну. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Незалежно від